індивідуумів, які фотографують нас під тишка десь там, закритими камерами, задля того, щоб, мабуть, завтра використати це проти нас. Ну нічого. Тому що наша пам'ять, то є наша зброя. А наша історія, то є нашою спадщиною. У тих борців, які віддавали своє життя, які боролися за нас, які проливали кров. І якщо завтра буде потрібно і нам піднятися на боротьбу за нашу державу, ми це зробимо. Ми це зробимо, тому що ми є їхніми нащадками. І що б там не було, ніхто нас в цьому не стримає і ніхто нам це не закриває. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Боже, усе! Дякую, шановні.